Так розкажіть, от що сталося з вашими хлопцями з сотнею? З нашими хлопцями, коли пішли до Маріїнського парку, от, беркути, міліція почала на нас атаку, от, їм допомагали тітушки, тушканчики, які я називаю, от, і вони почали на нас наступати, ми почали відступати. О, бо ми не готові були до бою, у нас не було з собою ні автоматів, ні гранатів, нічого у нас не було. Ми просто пішли як мирні мітингувальники, у руках маючи дубіночки і маючи в руках щити. Це що ми мали в руках. От, після того, як нас розігнали, побили там з нашої півсотні людей не вернулося. В даний момент, до цієї пори, ми не знаємо, де вони знаходяться і де вони перебувають. От, один, який відти прийшов, приповз побитий чоловік наш, який був свідком, який бачив, як тітушки відрубували голову нашим козакам, двом козакам відрубали голову. От, і двоїм людям наживо знімали скальпи. Його посчитали, що він вже мертвий. От, кинули між сімя мертвяками, що там вже було, між сімя вбитими людьми. Його то накинули на ту кучу. От, і він серед цього всього він бачив, що робили з нашими людьми. Що з вами сталося? А зо мною камінь мене зацепив, от, тітушки кидалися каміннями і при виступі, коли ми відступали, зацепило мене камнем. Зацепило камнем по носі, зацепило камнем по нозі, зацепило камнем по бочині. От, але нічого, слава Богу, мені краще, ніж тих, кого зараз між нами немає. Михайло, а от... Ну, такі події сталися. Що ви думаєте, як буде далі? Що ви взагалі, от ваші відчуття, що будете робити? Наші відчуття. Мої відчуття, іменно, що далі буде благополуччя, далі буде мир, от, і далі буде наша країна все-таки розквітати. От, і надіюсь, що далі буде хороше життя. Якщо ми поставимо руля нашу людину чесну, справедливу, яка буде думати не за себе, не за свій карман, не за свою сім'ю, а яка буде думати в першу очередь за людей, за людські сім'ї, тоді у нас буде благополуччя. І тоді наша країна буде розцвітати, і всі окружні країни будуть ще й нам завідувати. У нас дуже прекрасний народ і дуже роботящий. Михайло, але зараз от в Раді приймають там закони, такі, які ну, фактично нічого нам зараз конкретики якоїсь не пропонують. Що взагалі думаєте з того приводу? Нехай поки не сприймають. Най поки не сприймають вони, я думаю, що все-таки вони приймуть те, що треба. От, цей, що був у нас, що Янукович не підписав, Гаазький суд. Є таке? Напомню, як він правильно називається? Гаазький суд. От, вони про нього забули, але сьогодні вони мали до нього подивитися, мали його роздивитися. А саме головне, що вони опять забувають, знімати з себе недоторканність, що вони повинні зробити в першу очередь. Якщо вони зроблять це недоторканність, тоді вже буде легше за ними контролювати і можна, каже слідчий, кожна людина може провірити їхні статки, якими вони наживаються, що вони присвоїли правильно чи неправильно. От, бо мені каже, що всі государственні маєтки, всі государственні здобутки, надри, все повинно бути в государстві. О, заводи, фабрики, все повинно бути в государстві, а не у чиїх одних руках, хто повинен цим руководити. Це повинно, цим повинно завідувати государство. Ну а якщо вони цього не зроблять, що будемо робити далі? Майдан то ще не розійшовся. І не розійдеться, поки цього всього не буде. Ми готові тут стоїмо, ми цього чекаємо. Я думаю, що нікуди вони не дінуться, якщо вони за Україну, якщо вони за український народ, і вони б'ють себе в груди, що вони справді люблять Україну, український народ, я думаю, що вони підуть в Україні на поступки. От. І будуть їхати на метро як прості люди, як прості, щоб вони жили разом з людьми, разом з народом. Якщо вони будуть себе так вести, то ми будемо дуже хорошо жити, бо вони будуть знати, вони будуть жити з людьми і будуть проживати те саме життя, що і люди проживають.